Арт-колаж в нашому місті проводять вже вчетверте. Для Хмельницького ця подія й справді особлива. Позаяк обласний художній музей протягом 3 днів приймає гостей з різних куточків України. Арт-колаж започатковувався у 2013 році, і на той час метою було саме пропагувати і популяризувати сучасне українське мистецтво. Але з часом, з роками, ми об'єднали власне у фестивалі не тільки місцевих майстрів, місцевих художників, але й почали запрошувати мистецтвознавців, різноманітних культурологів, художників з різних міст. Цьогоріч одним з головних гостей фестивалю став львівський митець Андрій Хір. Саме його проектом «Забобони» завершили перший день арт-колажу. Я вважаю питання жанрів, технік та, власне, медіа вторинним. І первинним є все-таки ідея та розповідь. Андрій Хір родом з Ужгорода та вже багато років живе та творить у Львові. Його проект «Забобони» – це своєрідна авторська інтерпретація етнографічних праць з міфології. Аби втілити його в життя, Андрій з дружиною майже 3 роки досліджував демонологію Карпат, а у 2015-му вперше презентував проект у київському арт-центрі «Я-галерея». Він сам вибирає тему, він, те, що називається, в матеріалі, він дуже глибоко занурюється і володіє не тільки там графічними прийомами, не тільки вмінням макетувати, робити об'єкти, він ще й володіє словом. Він мультимедійний апріорі. Проект «Забобони» об'єднує кілька видів мистецтва. Тут і полотна, і маски, і скульптура. А ще книга, яка є центральним елементом експозиції. Митець пояснює, таким чином шукає нові способи розповіді, для якої недостатньо лише живопису або ж графіки. Крім того, є ще розповідь, моя лекція, яку я буду проводити 20 числа тут в дворі музею. І, власне, лекція є ще більш важливим елементом. Сам арт-колаж триватиме у Хмельницькому ще протягом 2 днів – до п'ятниці. Організатори фестивалю обіцяють безліч майстер-класів, тож кожен матиме змогу не лише подивитись, а й проявити свої творчі здібності. Це буде виготовлення логотипу від Марини Шавириної, школяр відомої хмельницької художниці. Від відомого хмельницького скульптора і художника Романа Албула буде виготовлення керамічних свищиків. А вже в п'ятницю нарешті розпочне роботу «Арт-двір». Цього дня особливу атмосферу фестивалю створить електроакустичний інді-поп-дует «Запаска». Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.